Тварини – одне з чотирьох царств живої природи. Їх світ неповторний та таємничий. Він заворожує і дивує водночас. Тисячі видів та підвидів – екзотичні, вимираючі та звичні для нас тварини. Цікава інформація, шокуючі факти, історія виникнення, спосіб життя та звички – усе, що корисно знати. 33-й представляє нові проекти, які вразять глядача та подарують море позитиву. Живе царство України та портрети дикої природи для вас у цифровій якості. Thank you.